Великий баскетбольний старт. Черкаські мавпи розпочали новий сезон двома яскравими виїзними поєдинками. Емоційна гра проти БК «Миколаїв» закінчилася для наших баскетболістів поразкою. Втім, мавпи швидко реабілітувалися у другій зустрічі з БК «Кривбас». У Кривому Розі підопічні Максима Міхельсона буквально вирвали перемогу. Першу гру сезону черкаські мавпи проводять на паркеті суперника. За останні сезони у цьому залі у Миколаєві нашим баскетболістам вдавалося лише раз вирвати перемогу. Тому корабели з подвійним азартом розпочинають стартовий відрізок і йдуть вперед. Після першої половини різниця у рахунку мінімальна – 42-38. Ставив защиту перед задачу перед командою защититися. Пропускати не більше 18 очков за четверть. Если брать в целом за игру, то у нас это получилось. Мы пропустили 71 очко. Нарощувати перевагу Миколаїв продовжує і надалі. Третій період закінчується з рахунком 73-58 на користь господарів. Кардинальних змін не відбуваються і в заключній 10-хвилинці. Попри результативну гру черкасців, мавпи все ж поступаються. 92-71. Вся команда зіграла їх хорошо. Наша команда зіграла не настільки в агресивний баскетбол, не настільки агресивна защита, так как хотелось нам, так как хотелось тренеру. Они сыграли сегодня здорово, хорошо играли, бежали, был азарт. А це вже Кривий Ріг. Черкаські мавпи протистоять Кривбасу. Останні одразу перехоплюють ініціативу і виграють першу 10-хвилинку. Реабілітуються мавпи вже у наступній чверті. Дует Максима Мірошніченка та Дмитра Скапінцева не дає суперникам виконати жодного вільного китка та дістатися до власного кільця. 32-39 на користь мавп. Сегодня уже был совсем другой баскетбол. Меня порадовала молодежь, то, что играла надежно. Там не без ошибок, но за счет энергии, за счет старания они каждую свою ошибку компенсировали потом и в защите, и в нападении. Радует, что вернули себе потерянное очко в Николаеве. У другій половині матчу Кривбас зрівнює рахунок. Обидві команди демонструють зразковий захист. Втім, господарі на останніх хвилинах вириваються вперед. На що підопічні Максима Міхельсона відповідають раптово та жорстко. Максим Мірошніченко забиває неочікуваний базербітер з периметру і вириває першу у цьому сезоні перемогу – 71-72. Черкаси сьогодні більше заслужували цю перемогу, вони її заслужили. Я три четверті пытался уговаривать играть в защите так, как мы умеем, но, к сожалению, поздно начали. Наступний матч черкаські мавпи проведуть також на виїзді. 7 жовтня наші баскетболісти вийдуть вже на столичний паркет. Там протистоятимуть баскетбольному клубу «Будівельник». На рідному ж майданчику мавпи дебютують вже цієї неділі, 9 жовтня. Вікторія Хамаза, Віка Спорт.